Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 75 тисяч 930 осіб ліквідовано, танків 2765, бойових броньованих машин 5611, артилерійських систем 1781 одиниця, РСЗВ 391 одиниця, засобів ППО, 202, літаків 277. Гелікоптерів 260, автомобільної техніки та автоцистерн 4184, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1465, крилатих ракет 399, спеціальної техніки 155 одиниць. Дані уточнюються.